Росіянам не вдалося реалізувати харківську операцію. Про це у своєму зверненні 8 червня заявив президент Володимир Зеленський. За його даними, нині на цьому напрямку тривають контрударні дії українських військових. Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилено. Повторний наступ в Харківській області росіяни розпочали зранку 10 травня. Тоді вони перетнули кордон поблизу населеного пункту Стрілеча і почали рух у бік селища Липці, що за 25 кілометрів від Харкова. Інша група почала атаку поблизу прикордонного міста Вовчанськ, що за 70 кілометрів від обласного центру. Вовчанськ – за 4 кілометри від кордону з Росією. У 22-му році місто опинилося під окупацію перший день повномасштабного вторгнення. За півроку Збройні сили України його звільнили. А у 2024 році з 12 травня тут розпочалися вуличні бої, які тривають місяць. Повністю окупувати місто росіянам не вдалося. Сили оборони зупинили їхнє просування і поблизу селища Липці. На цій ділянці фронту разом з іншими підрозділами протягом місяця оборону тримають бійці 92-ї окремої штурмової бригади. Командир батальйону ударних безпілотників Юрій Федоренко каже, нині військові проводять контратаки і 3 дні тому їм вдалося відбити 3 посадки поблизу села Глибокого. Якщо на початку вторгнення противник застосовував активну легкоброньовану броньовану техніку. В результаті об'єднаної роботи сил оборони, вогневих засобів ця техніка була попалена, і на поточний момент на лінії бойового зіткнення противник переважно накопичується пішим порядком або застосовує високоманеврену техніку, типу двохколісних мотоциклів, а також автівок багі. На поточний момент можна сказати, що ситуація стабілізована, і сили оборони дуже активно працюють тим, щоб повною мірою прийняти тактичну ініціативу на свою користь. Через повторні атаки росіян з прикордонних громад на Харківщині довелося евакуювати майже 12 тисяч жителів. Їх розміщують у Харківській області та інших регіонах. Евакуюються діти і своїми сім'ями. Це, знову ж таки, велика кількість постраждалих цивільних людей наших і вбитих, в тому числі. Серед них є жертви, це в тому числі діти. Місто Вовчанське зруйноване майже повністю. Тому, звичайно, що гуманітарна ситуація по тим територіям, де ведуться активні бойові дії, досить складна. Протягом травня місто Харків росіяни обстріляли 76 разів. Під ударами ракет, керованих авіабомб, опинялися й інші населені пункти області. Таку тактику росіян речник оперативного угрупування Харків Юрій Повх називає терором. Ворог адаптує свою тактику відповідно до умов. Зараз проти нього вибудована багатоешелонована оборона на цих напрямках, тому пробити її в лоба йому не вдається, від цього вони, звичайно, казяться ще більше, і тому наносять артилерійські авіаційні удари як по напрямку наших позицій, так і у тактичну глибину. Це абсолютно кристальна дистильована тактика терору проти мирного населення, яка, на превеликий жаль, виливається іноді і у такі варварські акти, як обстріл епіцентру, наприклад, у Харкові. Про призупинення російських штурмів на харківському напрямку говорить і військовий оглядач Костянтин Машовець. На його думку, відкриття фронту поблизу Вовчанська росіянам потрібно, аби розбити українські сили оборони на Куп'янському напрямку. Вони наступали в бік на тили Куп'янського нашого групування. По напрямку Вовчанськ, Білий Колодязь, Великий Бурлук. Основні зусилля були саме на цьому, по цій дирекції, по цьому напрямку. Вони добивалися розгрому нашого групування, яке зараз веде оборонні дії на Куп'янському напрямку. За даними Машовця, відсутність російських атак може свідчити або про перегрупування та поновлення наступу, або про зупинку активної фази операції на Харківському напрямку. На думку ж речника оперативного угрупування військ Харків Юрія Повха, глобально росіяни не відмовились від планів наступу та окупації Харківщини, та нині українські сили оборони контролюють ситуацію та стримують натиск росіян. Олександра Новосел та Антон Каліта. Новини на Суспільному. Харків.